Вітаю! Мене звати Юрій. Я засновник туристичної компанії «Час на мандри». Ми зараз розширяємося і запрошуємо до себе в команду менеджера з продажів, основною задачею якого буде здійснювати повторні продажі. Якщо ви любите багато спілкуватися по телефону, весела, життєрадісна, позитивна людина, часто посміхаєтеся, працюєте на результат і хочете отримувати максимум, любите порядок і ретельність, а також маєте досвід подорожі по Україні, тоді надсилайте ваше резюме на емейл, який вказаний в описі до цього відео. І до зустрічі в «Час на мандри».